Друзі, вітаю вас в майстерні. І сьогодні перший випуск відео про карабіни АР-15. До цього в нас були рушниці. Тепер трошки поговоримо про цю надзвичайно популярну платформу карабіну. Довго думав, як розпочати це відео. Не хотілося опускатись до банальщини, до порівняння звичного ЗК. І робити я цього не буду. Скажу тільки, що на даний момент платформа R15 є лідируючою і основною в спортивній стрільбі з карабіну. Мається на увазі практична стрільба та інші дисципліни, які засновані на базі практичної стрільби, а-ля триган, ну і різні види там тактичної. Виробників карабінів AR-15 у світі безліч, тюнінгу ще більше безліч, і інформації також дуже багато. Не вся вона систематизована, українською мовою досить мало, тому думаю, що відео про AR-15 будуть популярними. І, напевне, розпочну я з дульного зрізу. І буду рухатися далі до прикладу. Розпочну сьогодні з дульного тормозу компенсатору. Справа в тому, що потрібно розуміти, що AR-15 – це модульна конструкція. Це такий великий конструктор Lego. І, по суті, придбавши будь-який карабін в магазині, ви можете легально міняти в ньому будь-що, окрім основних частин. Це, ну, до основних частин у нас відноситься, що ствольна коробка, ствол з патронником і затвор. Все решта, будь ласка, законно міняйте, підбирайте під себе. Ну, або ви можете зразу придбати щось, те, що найбільше влаштовує вас чи підходить під ваш рівень стрілецьких навичок. Варіантів теж зараз в Україні безліч. І обмежити вас може тільки розмір вашого гаманця. Я свого часу починав, перший карабін AR-15, який я придбав, це він. Це була норінка, ну і залишається, власне, норінка CQA 5,56 мм. На той момент це був єдиний доступний до придбання в Україні карабін AR-15. І ця норінка до цього часу в мене вже 8, якщо не помиляюся, 7 чи 8 років. І до цього часу вона спокійно собі стріляє. Хоча від самої норінки тут залишився мінімум, по суті, залишилися основні частини. Це один шлях придбати щось бюджетне і далі тюнінгувати. Ну, або, як я вже казав, є другий шлях одразу придбати щось топове і виступати вже з топовим. Отже, дульний тормоз-компенсатор. Дульний тормоз-компенсатор – це пристрій, який відповідає за стабілізацію карабіну після пострілу шляхом зміни напрямку руху порохових газів. Ну, простіше кажучи, дульний тормоз-компенсатор зменшує підкидання ствола, ну і може зменшувати віддачу, направлену в плече стрільця. Це залежить від конструкції. Як все в карабіні AR-15, дульний тормоз-компенсатор, його конструкція має працювати в комплексі і бути підібрана правильно до решти основних частин карабіну. Обраного типу газового блоку, його регулювання, якщо він регульований, затвору, затворною рамою, типу буферу віддачі, зворотної пружини, боєприпасу тощо. І дульних тормозів-компенсаторів в світі зараз випускається просто безліч. Навскидку, от так от, по пам'яті я можу перераховувати зараз, ну, штук 20 назвати виробників і моделей. Але на даний момент, от станом на початок 2019 року, є декілька топових варіантів, загальновизнаних топових варіантів, яким надають перевагу більшість стрільців. Це досить стара конструкція, але вже, що називається, перевірена часом. Це ДТК Мічуліка, це досить потужний ДТК GP Recoil Eliminator. Він виглядає такий, як дульний тормоз-компенсатор танкового ствола якогось з американських танків часів Другої світової війни. Перший газ, здається. Це також, от в мене є, це CGS Titan. Це сталева версія, існує ще, титанова. І це Lantac Dracon.
Отакі от топові популярні. Мічуліка я не розглядаю, ну не знаю, мені особисто чусь він ефективний, питань нема, ну чусь він мені не дуже зайшов. GP Recall Eliminator теж зараз поки що немає можливості його придбати. От. Але є можливість вибрати між SGC Титаном і Лантак Драконом. У мене до цього часу стояв отакий от ДТК від Primary Weapon System, PWS-556 називався. Ну, свого часу він був досить такий просунутий, модерновий. Бачите, складна конструкція камер, напіввідкритий. От, свого часу була досить таки популярна і досить таки потужна штука, але зараз він вже не справляється з поставленими задачами, і відповідно мені потрібно його міняти. Враховуючи, що ефективність ДТК в цілому залежить не тільки від його конструкції, не тільки від компоновки карабіну, а ще й від способу прикладки, там конкретно стійки чи стилю стрільби конкретно стрільця, то ДТК можна перевірити, по суті, тільки експериментальним шляхом і підібрати. В принципі, я вам раджу при виборі ДТК пробувати все самим. Тим більше, що можливостей зараз досить багато. Не обов'язково йти в магазин одразу купляти. Можна приїхати в будь-який великий стрілецький клуб на тренування, попередньо домовившися, подивитися живцем на моделі. Можна записатись на тренування, можна домовитися з власниками карабінів і спробувати різні варіанти дульних тормозів, компенсаторів. І потім вже брати собі те, що вам підходить найбільше. Ну, а власне для вибору ДТК я їду на стрільбище і там я продовжу свій запис, свою розповідь. Я на стрільбищі, у мене є карабін з 18-дюймовим стволом, карабін з 14-дюймовим стволом, ДТК SGC Титан сталевий і ДТК Лантак Драгон. І в мене ще є Олег Доценко. А, і рідні ДТК, це Мічулік. На, як називається твоє ДПМС? 3G1. А? 3G1. Капець. А, це Нарінка. CQA. Тут все простіше. Тут стоїть старенький ПВС .223. У нас є розлінована мішень. Ми зараз на ваших очах в режимі слово мови будемо пацати в мішень по 5 пострілів і записувати це все у вигляді відеофайлів. А ви потім самі зрозумієте, який ДТК кращий. Пігнали! Thank you.
обираючи з цих двох варіантів експериментальним шляхом, я зупинив свій вибір на SJC Titan в сталевій версії. Чому на ньому? Ну, тому що суб'єктивно підкидання найменше, тому що об'єктивно на відео, як ви бачите, підкидання менше. І крім того, він досить важкий, що при моїй загальній невеликій масі карабіну додасть на дульному зрізі додаткової ваги, а отже додаткової стабілізації за рахунок цього. ДТК вибрано. Тепер його потрібно правильно поставити. І встановлення ДТК я покажу в наступному відео. На цьому у мене на сьогодні все. Бувайте, лайкайте, підписуйтесь, розшарюйте, краундфандьте. Ну і задавайте ваші запитання або підкидайте теми для наступних відео. Нагадаю, мій відеоблог не є істиною в останній інстанції, тому якщо ви щось можете додати, десь поправити мене, будь ласка, в коментарі під відео я залюбки прочитаю, а також поділюсь цим з рештою глядачів в інших відео. Пока. Пігнали. Блядь.